Добрый вечер. В эфире «Прайм» на канале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и человечества темы и беседуем с наиболее знающими и интересными собеседниками. И сегодня у меня просто праздник такой небольшой журналистский, потому что для меня всегда праздник знакомства с людьми, к мнению которых хочется прислушаться, потому что у них колоссальный жизненный и общественно-политический, дипломатический, журналистский опыт. И да, я все это говорю про одного человека. Вы не удивляйтесь, это Богдан Нагайло. Витаю вас, пане Богдан. Добрий вечір, Айда. И вот просто, знаете, у нас же любят всяких попсовых людей возносить, делать известными в стране. Вашу биографию, когда читаешь, это просто биография всей второй половины, ну, скажем так, последней четверти 20 века и сейчас. Вы достаточно молодой человек еще, а тут... Просто история. Вы родились в Британии. Это я не вам, конечно, рассказываю, а зрителям. Пан Богдан родился в Великобритании. Ваши предки, как пишут в Википедии, выходцы из Киевской и Тернопольской областей. А как они попали туда? Ну, німці вивезли на примусові роботи. Мама ззаді в Києві. Бачила, як євреї вели в Бабин Яр. Була свідком, як підмінували Хрещатик. Знаєте, і взагалі бідноту тут, яка була в ті роки. Саме страшне событие в історії Києва. А тоді в Німеччині. Так. Знаєте, так що я виростав в Англії, але я чув про цей Київ від мами. Ми виростали в українських громадах. В Англії не так багато українців. Ну, не так, як в Канаді, допустим. Да. Ну, дивіться, для порівняння, в Лондоні, в околиці Ілінг, де фільми колись робили, Ілінг Studios, 30 тисяч поляків тільки, так? А в цілій Англії було 30 тисяч. І в нас було 50 маленьких громад. Кожна громада мала суботню школу. Ось я ходив 10 років. Чому ви українською розмовляєте? Замість на футбол Wolverhampton Wanderers, моя команда, я мусив сидіти і вивчати українську мову, історію, то все. Я тоді це не розумів, наскільки це важливо, розумієте? А після школи в суботу 3 години, а тоді ще танці, гопака, хор український, а вже в неділю церква, культурні, політичні якісь імпрези. Так що вікенди були зовсім нетипічні для британського школьника. Українські, а будні дні були англійські. Розумієте? І то таке гібридне існування. Коли ви вперше увидели Україну? В 90-му році. Я тоді був директором Радіо Свобода, ворог Радянського Союзу. ЦК вирішувало про те, дозволити мені приїхати чи ні. Але ви розумієте, вже тоді Щербицького зняли в 89-му році, перестали заглушувати тільки в кінці 88-го року. І тут я появляюся молодий відносно керівник української редакції в 89-му році у квітні. І тут такі люди, як Кравчук і інші, колишній ідеологічний секретар, хотіли вже показати через Товариство Україна, що гласність, демократизація. І я якраз у червні 90-го року тут прибув, вже був корпункт тут, наш небіжчик славний Сергій Набока тоді очолював. І я в 90-му році прилетів в червні, пам'ятаю перший день, перед Верховною Радою скандували «Геть Івашка». Тоді ще Івашко був, який тоді... Хто вже таку фамілію вспомнить? Да, Івашко, Івашко. Івашко, Івашко. І тоді опинився відразу, почув, що є фестиваль в Луцьку авторської пісні. Я сказав, що поїду. Мені сказали, не поїдете, тому що там епідемія і там небезпечно. Я сказав, ну добре, я скликаю прес-конференцію і скажу, що ось така у вас власність. Поїхав я там, зустрівся з усіма бардами, антисовєтчиками, відтоді до Львова і Тернополя і все інше. І так воно почалося. А тоді я був в Америці після того і вже розказував на CNN, в прямому ефірі, можете це подивитися на YouTube, що кінець Радянському Союзі, що вже раз Україна рухнулася,
все, game over, як кажуть. Ну да, если без балтийских стран еще можно было представить какие-то остатки. От да, якраз Союза. вони мене питалися про це, бо Литва тоді була проголосила незалежність, їх гальмували і так далі. І це почалося. А вже в жовтні 90-го року, якраз по гарячим слідам студентської революції на граніті, перший Майдан, скажімо так, то через пару днів я брав я брав інтерв'ю у Кравчука під портретом Леніна. Це був перший інтерв'ю, де не треба було мати узгіднений цензурований текст, розумієте? І він це пам'ятає. І в прямому ефірі я його питався, дуже такі відкриті це для питання. радіо, да? Прошу? Для радіо? Для Радіо Свободи. Да. Я був керівником, я кажу. Да. І взагалі я був перший журналіст західний, який на Хрещатику 26, де знаходилося радіотелебачення радянське, і до сих пір там є. Да. Розумієте, там була програма в прямому ефірі, називалася «Три кольори», де дозволили слухачам дзвонити. І я тоді із депутатом Яворівським ми сиділи, бо він мене прикривав як депутат. І, очевидно, одні були телефони на замовлення. Ви ворог, що ви тут шукаєте? Чи Майдан і Мюнхен, знаєте? А другі, ой, ми не віримо, що ви тут у нас є. Ось так починалося. А вже після Радіо Свобода, бо я був і директором, але я 10 років працював в Радіо Свободі. В українській редакції я був директором 2-2,5. А я фактично працював в дослідному відділі. Радіо Свобода мала найбільший дослідний центр на Заході по Радянському Союзі і комуністичному блоку. Не засекречений, доступний всім. Дипломатам, журналістам. Ми видавали щоденні бюлетени, ви на основі відкритих істочників. Так, я був сам директором, який відповідав за неросійські національності. І якраз в той час моя книжка вийшла, перша, по-англійськи називалася Soviet Disunion. Не Union, а Disunion. Класс. И это нерушимый союз, знаете. Кстати, да, тогда никто подумать-то не мог. Мне кажется, даже за месяц до падения Советского Союза, до путча, никто бы не мог представить. А я вже 1,5 року раніше, в липні 90-го року, сказав, що кінець Союзу. А почему вы так подумали? Вот что можна вспомнити? Я досліджував ці теми, я глибоко входив в ці всі матеріали, розумієте, мої всі колеги, це були ось естонський колега, став президентом Естонії, Томас Ілвес, 2 каденції в нього було, ми пиво разом пили, наші сини бавилися всі. Це була така публіка, яка жила проблематикою своїх націй, своїх країн. І я знав, що відбувається. Розумієте, я дуже добре знав, що в Прибалтиці відбувається, але я знав, що в Грузії, що в Вірменії, що в Центральній Азії відбувається, та навіть серед російських демократів. Я повинен повернутися назад і сказати, що після моїх студій в Англії моя перша професійна робота це була для міжнародної амністії 78-82 рік. Я відповідав за радянський відділ, тобто всі політв'язні, не тільки українці, так? Євреї, росіяни, грузини, кримські татари, Мустафа Джемельов і інші сиділи в той час. Так що очевидно. І тому мене цікавило, знаєте, я зрозумів вже тоді, що Захід дуже мало знає про національну проблему, як то евфемістично називали, розумієте? Але вони навіть не знали, чи є різниця між українцями и росіянами, так? Балти там якісь. Слушайте, сейчас приезжает к нам из Лондона режиссер британский на фестиваль в Одессу и вообще не знает, где он находится. Что вы говорите, 82-й год там? Так, я розумію. І бачите, і я поставив собі ціль написати, по-перше, я хотів написати історію дисидентства і опору, але не від 65-го року, а від 17-го року, від спротив, який існував від самого початку. Я написав 6 із 8 розділів, але тоді мені запропонували іншу тему і гарний контракт дали написати, тому що валився Союз, історію національної проблеми. І це якраз ця книжка вийшла. І там про кримських татарів, очевидно, є, але там є про всіх, знаєте. Це, як я опинився потім у 94-му році в ООН.
Я не подавався. Я був в Радіо Свобода, але моя книжка вийшла про національну проблему в 5 мовах. Японське видання є, італійське, французьке, американське і британське. І якраз Верховний комісар в справах біженців в ті роки, в 90-х, була Садако Огата, японка, яка мала в себе на полиці мою книжку. І мені дзвонять у Мюнхен, її помічник дзвонить і каже: пане Нагайло, Верховний комісар вас запрошує на розмову. Має пропозицію для вас. Я приїхав в Женеву, це в 94-му році, і вона каже: знаєте, така типічна японка, кланяється мені: доктор Нагайло, ви будете для мене працювати. Так дуже категорично. Я кажу: мадам, як це так? Вона каже: ось ваша книжка. Ви знаєте, мої люди нічого не знають про ex-Soviet Union, вона називалася. А у вас, каже, так як GPS, каже, це Абхазці, це Навігатор, кримські татари, це інгуші, це долина Фергани, і я хочу, щоб ви прийшли працювати для нас і організували наші перші місії. І скажіть нам, де ми повинні бути. Бо ми, Верховний комісаріат з справ біженців, це не по економіці, це не там, гуманітарне, а це оперативно. Ми працюємо там, де люди потребують. Так що ви розумієте, це кримські татари, це з турками-месхетинцями я дуже близько працював і їздив у місіях в Краснодарський край. Запитайте мене про це, це дуже цікаво. Про ту евакуацію 9 тисяч турків-месхетинців ніхто майже не знає. Прошу? В Америку. В Америку. Таємно все зроблено. Я був в тих місіях, які організував. Ті люди дуже вдячні вам. Я надіюсь, бо я ніколи не чув, щоб якісь нарікання, щоб проблеми були. Смотрите, вот у вас столько всего, с вами нужно садиться на 5 часов и каждую тему вот по часу говорить. Так, окремі программы. Да, но так как я не имею такой возможности сейчас, в данный момент, то я буду просто цепляться за то, о чем вы говорите. Например, беженцы, да? Так. Тогда это была проблема, вас брали в ООН, потому что вы разбирались, действительно, потоки беженцев шли. Армения, Азербайджан, Ферганская долина, опять же, Грузия, Абхазия. Да. Крым, возвращались люди там в таком хаотическом порядке. Ще ні, але про це запитайте, це дуже важливо. Вот, смотрите, сейчас прошло 30 лет, и мы живем в мире, где мы сами этого не заметили, беженцы стали оружием. Людей используют как оружие. Да. Россия дестабилизирует Сирию, допустим, организует потоки беженцев, параллельно создавая проблемы Турции. У Турции проблемы с Европой из-за этого. Сейчас мы видим просто, когда этот террорист Лукашенко просто издевается над литовцами, которым он хочет мстить, и над поляками тоже, но больше над литовцами. И они вот этих живых людей, которые абсолютно даже не знают, куда они идут, они их выпихивают в другие страны. И беженцы – это стало оружие России и других террористических режимов. Как так произошло? И что с этим делать? Как вообще проблему беженцев решать? Потому что это вызывает ненависть внутри стран. Там тут же правые партии путинские. Вот они черные приехали, они мусульмане. Там, вот такие-сякие. Беженцы смешались. Экономические, политические, все что угодно. Вот как вы видите сейчас ситуацию с беженцами в мире? И учитывая Афганистан еще ко всему прочему. Ну, ситуація дуже складна, але вона ніколи не була просто. Дивіться, я прийшов працювати в ООН з біженцями в 94-му році. Тоді була геноцид у Рванді, тоді Югославія розпадалася. Знаєте, тоді це теж було дуже серйозно все виглядало. Зокрема, цей конфлікт у Югославії колишній, бо це ніби Європа. І дуже багато були ці потоки в Німеччину, в інші країни. І тоді вже ці країни не хотіли приймати. Но это все-таки были европейцы. Такие, не такие, не нравились, но все-таки были. Сейчас это все по-другому выглядит. Так, але ще й до того були біженці із В'єтнаму, із Камбодії, наприклад, з деяких африканських, з Ірана, так, з деяких африканських країнах, а в Латинській Америці було дуже багато біженців з різних конфліктів в Латинській Америці, знаєте, і так далі. І я думаю, що проблема була, що їх було багато.
Але по-друге, що ми, цебто глобально втратилося поняття різниці між мігрантами, економічними мігрантами і справжніми біженцями. Бо є дефініція Конвенції 51-го року ООН, де точно визначено, що таке біженець. І люди, які мають отримати статус біженця, вони мають пройти через такий процес, процедуру, де треба мати ці докази. Действительно ли тебе угрожает твоя жизнь, или ты просто приехал тут поесть вкусно? Так, щоб використати, бо тут соціальне забезпечення хороше і все інше. І, очевидно, дуже багато, дивіться, ті країни, які найбільше біженців в той час брали в Європі, це Скандинави, це Голландія, вони дуже так альтруїстично ставилися, вони вірили і вони брали цих людей. Але вже пізніше, коли багато з цих мігрантів, скажімо так, вимушені через соціально-економічні умови, але це вже інша справа, розумієте? Туди гроші кидали в їхні країни, щоб там розвивалася економіка, але це все теж пропадало. І тоді вже в таких країнах, як Британія, Франція, населення просто почало бунтуватися проти цього і не приймати це. І це стало набагато складніше для справжніх біженців. Но Путин это использует. Я хочу принять звонок. У нас вне очереди всегда вопросы от зрителей, а потом продолжим. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда вы звоните, и задавайте вопрос пану Богдану. Добрый день. Меня зовут Саша, я із Києва, і я хотіла спросити у пана Богдана, чи не вважає він, що зараз багато кажуть про те, що Російська Федерація так само розпадеться, як і Радянський Союз. Мені здається, що це почнеться, коли ми повернемо Крим. Чи не згоден він з цим? Можливо таке, що ми повернемо Крим і за цим піде розпад подальший Російської Федерації вже до нормальної країни? Я думаю, що Російська Федерація розпадеться. Коли, я не знаю, ніхто з нас не бо там є ці тенденції вже віддавна. Це ж не монолітна країна, це величезна країна, і регіони є дуже відмінні. Ось ми бачили ці протести в Хабаровську і в інших містах, де просто вони ненавидять той контроль московський. Ну і в Чечні це просто придушено, це ж нікуди не ділося. Очевидно, якраз я там брав участь у Чечні, був голова першої місії в Дагестан, між іншим, у 95-му році. Я думаю, що кримська ситуація і статус Криму це може послужити як каталізатор. Але фактично, я думаю, ми очікуємо, що цей тиск прийде знутра в Росії. Не так, може, з Москви, очевидно, чи з Петербурга, але з деяких таких сильніших міст, зокрема на Далекому Сході, в Сибірі, на півдні, де просто вони хочуть мати свою автономію і контроль над своїми фінансами. Знаете, пане Богдане, я сам хотел задать вопрос, так как вы сами проговорились, что вы знали, что развалится Советский Союз, и у такого человека, естественно, зритель позвонила и спросила, спасибо ей большое, я чуть хочу расширить этот ее вопрос. Все совсем абсолютно согласен, я ровно то же самое говорю везде. Да, что это будет, конечно, распад империи, сейчас полураспад, а должен быть полный распад, да, на составляющие. Но какие, на ваш взгляд, должны быть условия, чтобы эта дезинтеграция, чтобы эти региональные бунты начались там и так далее? Тогда же мы помним, что было. Было обнищание, люди перестали верить в то, что эта власть сильная, что она на что-то вообще способна, поэтому начались восстания там, Балтия, Грузия и так далее. То есть пошатнулась уверенность жителей империи в том, что, грубо говоря, император силен там или там, вот, да? Вот что должно, а сейчас же Путин получает деньги за газ, санкции есть, но он нормально экономически себя чувствует. Вот что должно произойти? Бачите, Радянська імперія і комуністичний блок, він розпався, тому що ця система не встигала економічно в конкуренції з Заходом. Вона почала відставати.
Але найголовніше, що нове керівництво за Горбачова зрозуміло, що треба якось рятувати ситуацію. І вони почали експериментувати. Не тому, що вони хотіли ліквідувати систему, Конечно, ні. а хотіли посилити її певними уступками. Але втратили контроль над цим. Відкрили скриню Пандори і так далі. І тепер я думаю, що всі чекають, що в Москві буде або палатна така революція, або тиран здохне, або, знаєте, між собою посваряться там і так далі. Я думаю, що привід для того має бути щось на верхах, який дає сигнал, що цей моноліт влади розпадається. Є велике невдоволення серед олігархів російських, бізнесменів, що так, вони дуже добре жили 15-20 років тому, нефть і все інше, газ. А тепер в умовах санкцій, ізоляції, де вони не можуть так просто їздити, віли собі купувати, де хотіли, цебто бути російськими патріотами вдома, але користуватися всім найкращим. Вони давно накупили вже всього, я завірю. Накупили, але розумієте, є певні невигоди тепер. Незручности, да. У нас еще один звонок есть в студию. Спасибо, что звоните. Говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос пану Богдану. Мне сказали, что это звонок из оккупированного Крыма. Салям алейкум, это с Ялты Айвасиль Каймакан Рифат. Значит, у меня вопрос такой к вам. Все время о чем-то рассказывают нам, что невозможно то, невозможно это. Я могу сказать такой один пример, что Германия после войны уже в 4-м поколении выплачивает вот эти, как они там, ретрибуции называются, как они там правильно? Контрибуции. Тем которым евреям и тем, которые в концлагерях были по вине фюрера или там неважно кого. И те же самые ребята, которые выполняли приказы, отвечают уже больше 70 лет за какие-то поступки, которые считаются, как это, человечности называется, вот, несоблюдение нормальных норм, правил. У меня, значит, предложение такое, может, там не доходит до некоторых, что за вот эти 77 лет, которые выслали из Крыма без закона, конфисковали имущество, название изменили. Может, пора уже подать в суд на восстановление выплаты России всех этих вопросов, и тогда тот многомиллиардный запас, который у нее там большой такой, может немножко, знаете, поможем им быстрее на нуль присесть, понимаете, в чем проблема. Так что я думаю, вот один из вопросов было бы неплохо, если бы этот вопрос продумали, там по-умному все это собрали в кучу и сделали, короче. Спасибо большое, всего вам доброго. Ідея як така непогана, але реалії такі, що не дозволяють цього, чи дуже ускладнюють. Дивіться, тої держави, яка винувата за це, нема в правовому сенсі. Є правоприємник. Так. Але це ускладнює ситуацію. По-друге, я вам скажу з мого власного досвіду. До 80-х років, до другої половини, не визнавалося навіть на Заході якусь категорію раніше депортованих народів. Розумієте, це пропало в якусь історичну чорну яму, тому що це 40-ві роки, стільки пройшло, інші війни, все інше. Якраз я і мої колеги у другій половині 80-х років, в 90-х років, вибачаюсь, ми займалися тим. І я написав таку статтю тоді в публікацію в журналах, в журналі ООН Refugee Survey Quarterly, де я старався порівнювати ті етнічні чистки, які відбувалися в колишній Югославії, з тим, що Сталін практикував, зокрема, в 44-му році, навіть до того. Розумієте, це привернуло увагу, і ми видали спеціальний випуск цього журналу, присвячений цій темі. І після того ми вже могли, це називали ми ту категорію, навіть росіяни погодилися в той час, бо був такий процес, називався CIS Conference Process, тобто процес, де ми старалися з усіма, за винятком Балтії і Узбекистану, всі участвували, і сусідні держави східноєвропейські.
щоб мати якось стандартизацію в підході до переміщених. Ну да, почему одни считаются те, кому надо помогать, а другие то же самое пережили? Росіяни дуже хотіли, щоб на Заході прийняли такі теми винуждені переселенець, так? Forced migrant, тому що вони тоді занепокоїлися долею тих росіян, яких витискали з Центральної Азії, знаєте, де держави нові стояли, їм було некомфортабельно вже, вони вже не пануючі були, і вони поверталися. І вони робили шум на Заході, ось нас 15 мільйонів. 15 мільйонів нас від того. І як ми заблокували це в ООН на високих рівнях, і сказали, ні, ось є внутріпереміщені лиця і є біженці, є економічні мігранти, але є категорія людей, яка чекає на рішення їх проблем, це є ранньо депортовані народи, це former deported peoples. І кримські татари були найбільші, але на другому місці були турки-месхетинці, наприклад, і так далі. Из тех, кто не вернулся после смерти Сталина. Так, і я хочу тут підчеркнути, що один з героїв цієї ситуації, який дав своє добро, це був Серджіо Вєро де Мело. Це є той дипломат ООН, який загинув в Багдаді, бомба його підірвала, і 20 інших, він там був представником. Але перед тим він працював у нас, я був його помічник в той час і писав його виступи, все. Але він приїжджав до Києва у 95-му році, і він удобрив цю, він був, скажімо, другий чоловік у нашій системі, людина, да? Бразилієць. І про нього є фільми, навіть художній фільм, називається «Серджіо», так герой, такий харизматичний був, good looking і все інше. Але він підтримав, він колись займався в'єтнамськими біженцями, камбодськими, і він дуже підтримав кримських татар. Вже кримські татари почали повертатися, але ми знаємо, що їм було дуже важко, що місцеве населення, зокрема там російська верхівка, блокувала, не допускало, і взагалі ми знаємо, які там жахіття відбувалися в 94-5 році. Я тоді їздив, я був в тих перших місіях в Криму, і там я перший раз познайомився з Мустафою Джемільовим, з Чубаровим і іншим. Я тільки їх знав, я з Джемільова тільки знав його папку з Міжнародної амнестії, знаєте. Ну, Мустафа Джемилев был, его часто упоминали на Радио Свобода, также на «Голос Америки». Герой. Да. Але, знаєте, ми знали і слідкували за тих ваших героїв Муса Мамут, який спалив себе, знаєте, і все інше. І тому я написав вже в 80-му році такий звіт для Minority Rights Group Report про кримських татарів, знаєте. А вже в 83-му році, коли я вже був відомий журналіст Англії, це ще до Радіо Свободи, я писав регулярно для Spectator, New Statesman, Times, Guardian. Я опублікував статтю в 83-му році в Spectator на основі інтерв'ю з Айшею Сейтмуратовою. Називалося «Вбивство народа», «Murder of a Nation». Слушайте, пане Богдане, а вот учитывая вашу погруженность в тему Крыма, крымских татар, вообще вот геополитики, ожидали ли вы, что с крымскими татарами повторится еще раз оккупация? То есть то, что Россия придет в Крым? Ніколи. Ви знаєте, я не очікував, що Росія так поступить. Я був, скажімо так, трошки підемо назад. Я був дуже розчарований навіть в 90-х роках і 2000-х політикою офіційного Києва. Я думаю, що вони дуже несправедливо ставилися до кримських татарів. Їм було більш важливо, щоб символічно вони підтримують кримських татарів, але щоб миритися, жити в згоді модус вівенди з місцевими елітами, політичними і економічними, так? Які старалися не допускати. Вони їм власть віддали там. І вони тільки зрозуміли важливість кримських татарів, і їхню трагедію, коли їм вже стало погано. Розумієте? І в тому тут є плюс і мінус. Мінус, що ми втратили стільки часу,
А плюс, що нарешті обняли кримських татарів і зрозуміли, що це наші брати, сестри, союзники природні і так далі, і спільна історія, і все інше. А скільки втраченого часу і можливостей? Знаєте? Четверть века. Ось. І мене це, як людина, яка сиділа в тих темах, знаєте, це дуже непокоїло. І я був дуже незадоволений. Ну, видимо, знаете, так происходит. Сколько бы мы ни рассказывали людям, но только когда к тебе приходит беда, ты начинаешь понимать другого. Да. И вот я заметил, что лучше всех понимают крымских татар. Это из тех регионов, откуда была массовая депортация, ну, где УПА воевал, ну, вот где все эти репрессии были, да, это Запад Украины, они лучше понимают, в массу. Они понимают, что это такое, когда приходят оккупанты, начинают зачищать там просто. А на Востоке, наверное, из-за того, что Голодомор был достаточно уже давно, после этого зачистили и население заменили, как в Крыму, ну, поэтому там не так воспринимають. Так, і знаєте, ці стереотипи, які Радянський Союз поширював, не пускайте кримських татарів, це головорізи, ісламісти і все інше, буде друга Чечня чи Боснія, вас і все. Я знаю, що я як жінкою, ми тоді в Женеві були і дивилися ці кадри, як кримські татари у Сімферополі відважно тоді демонстрували перед парламентом так званим Криму, так, захищаючи Україну. І як жінки стояли на вулицях з тими прапорами і плакатами, розумієте, плакали. І я тоді казав жінці, бачиш, аж тепер наші зрозуміють, що вони зробили, або може ні. І скільки ми винні тим людям. Разумеете, я так це. А как вы думаете, пане Богдане, ваше ощущение, украинское общество и украинская власть, перелом произошел в отношении к крымским татарам? Это вот эта легенда про русско-украинское братство, она разрушена в большей части уже? Не зовсім. Я думаю, здебільшого. Я думаю, в 2/3 так вже. Але третина залишилася якось ще так, знаєте, зазомбована тими. Я думаю, что, во-первых, вот эта треть, всегда говорят, да, вот за крымских татар, там за крымско-татарскую автономию 57% опрошенных, вот было недавно. А там сколько-то 20 типа против. Я говорю, ну вы посмотрите, кто это 20. Это люди старшего возраста, это советские люди, они уходят как поколение все равно, с какими бы они ни были убеждениями. Дивіться, Айдар, наративи російські, шовіністичні, використовуючи православну церкву. Ми православні. Конечно. Що нас об'єднує? А ви головорізи, мусульмани, бісурмени, знаєте, вороги і все інше, турки, а не які там кримські татари. Нас турками називають, І в тому це ще залишилося, а не освічені люди, які ніколи не зустрічалися з кримськими татарами, або, розумієте, ну... Вот эти стереотипы очень живучие. Вот знаете, наш народ, наверное, есть такое слово, не знаю, в украинском есть оболганный народ, очень сильно. Но, наверное, больше, чем про нас, врали про евреев, когда еще испанский король сказал, что они в младенцев там... Ну, в 492 році... И это привело через 500 лет к Холокосту, да? Вся эта вранье. То було, я з Англії. Ви знаєте, що євреїв виганяли в 11 столітті з Йорку і інших. Не було терміну антисемітизм, але з релігійних мотивів, що це вбивці Христа і тільки гроші. Це просто дикость. Шекспір що писав? Merchant of Venice, знаєте, про Шайлока цього і так далі. Но удивительно, насколько долго живут такие глупые легенды, точнее, это же КГБ все придумало про крымских татар. И я думаю, что это еще царская охранка, еще времен Николая, там, Екатерины и так далее. Как они зачищали территорию? Так. Они объявляли нас предателями, пятой колонны Турции. Так. И это понятно при Екатерине. Когда сейчас находятся люди, какие-то журналисты, аналитики, которые говорят, крымские татары – это агенты Турции. Смотрите, они мечтают уйти в Турцию с Крымом. У меня один человек спросил, украинец, журналист, я дико просто было. Ну вы же хотите в Турцию? А я посмотрел на него и сказал, вы откуда? Он говорит, я с Галичины. Я говорю, так вы же хотите в Россию? Вы же мечтаете раствориться в 140 миллионах русских. Это же ваша мечта? Он так присел. Да.
что-то у него в мозгу повернулось, но это же просто бред, вот настоящий бред. Чи в Польщу, Да. чи в Австрію. Да, но это же бред. Но наш народ хочет сохраниться, а не раствориться ни в ком. Тому що, я думаю, пересічний українець, неосвічений, навіть не знає вашу історію довгу і культуру вашу і так далі. І не розуміє, що це окремий специфічний народ, а не просто там відламок Османської імперії. Розумієте? А знаете еще, что интересно? Если русские же переписали нам всю историю. Вот с момента, когда Украина стала частью Российской империи и Крымское государство стало частью, они все переписали с листа. Были переименованы города в Симферополь, Севастополь, которых никогда не было. Было упразднено казачество, все права украинцев, да? И это же вдуматься, что они сначала уничтожили Крымское ханство и буквально совсем скоро уничтожили все Украину фактически, то, что от нее оставалось тогда. Да? То есть как только мы по отдельности, мы один друг без друга жить не можем, как два брата, знаете, когда близнецы, вот они не знают, что они братья, но вот где-то живут, один заболел, и другой вдруг заболевает, да? Как-то вот на ментальном уровне. Мы вместе пропали, и нам надо вместе возрождаться. Бачите, можна закидати Хмельницькому багато, Переяслав. Якщо він би був більш мудро поступив, всі знають, що він Швецію пробував, але якщо він був зацементував справжнє таке партнерство з ханатом Кримським в той час, щоб не... ми вдвоєм справились з всіми угрозами. Щоб не дивився просто на них як тимчасових аліантів, яких використати, а ті теж дивилися, щоб використати. І знаєте, і не було взаємної довіри, а просто ситуаційна якась співпраця. Жаль. І я думаю, що ми тільки тепер починаємо, і українці, ті, що не зашорені і своїм етнонаціоналізмом, знаєте, етноцентризмом. Тут ніколи через вплив Росії, зокрема, чи навіть польський до того, не говорилося про впливи тюркські. Я вже не говорю про кримських татарів і це все, але взагалі південного світу, розумієте, це не тільки було християнство. Ми стільки в нашій культурі за тих 1000 років є цих впливів із Сходу, але і з півдня, розумієте? І ми до кінця ще не усвідомили це. І не хочемо цю правду знати. Я простой пример привожу, очень простой. Вот просто все, что стосується кави, да, це все кримські слова. Фільджан, Майдан, Аркан. А дивіться, сама жизнь підказує. Знаєте, я можу анекдот розказати. У нас є час. Коли я був студентом молодим, у 17 років я поїхав літом в Український вільний університет у Мюнхені. І там був старенький такий професор з Львова, Кульчицький називав. І він каже: пане колего, як вони то люблять, пане колего, ходіть сюди, хоч йому 80 років. Каже: як вас звати? Я кажу: Богдан Нагайло. Дайте подумати. Богдан, так, це тюркське, Аркан, Майдан, Богдан. Він жартував, знаєте. Каже: а Нагайло, Ягайло, це вже литовське. Пане Богдане, та ж ви литовсько-турецька шляхта. Я кажу: дякую, пане професоре. Нет, в Украине так все намешано. У меня был случай, когда мой знакомый фейсбучный сдал анализ на ДНК вместе с мамой. Так. А они этничные абсолютно украинцы. Так. Ну, так они так думали. Так. Ну, фамилия украинская, все предки, все Тарасы, Богданы, там такие имена, это Західна Украина, значит, Луцк. Так. Они в Америке сейчас. И вот им пришел анализ, что они там 90 или сколько-то процентов жемайтийцы из Литвы. Бачите? Так. Вот так. То есть, а дивіться, моє прізвище Нагайло. Може, це Нагай? Нагайли? Знаєш, колись 300 років тому, 200, хто його знає? Слушайте, Григорий Сковорода, наполовину крымский татарин, например. Так? Да. Це ви що? Да. Перший раз. Причем, да, вот я имею еще козыри в карманах, да. Потому что в украинской Википедии уже написано, в российской нет. Цікаво. Да. Цікаво. А часть его он потомок частично тех мурз крымских, там были свои разборки внутри крымского государства, ну и часть знати бежала как раз в Запорожскую сечь. Там и такое тоже было, да?
То Запорізька 6, що це чисті етнічні українці. Що таке українець в той час було? Теж конгломерат того населення, що був на українських землях. Ну, очевидно, українці, як такі, що стали пізніше під назвою українці, та. Але там навіть шотландці, ми знаємо, були серби, німці, Так это плюс, а не минус. євреї, Так християнізовані. это плюс, а не минус. Плюс? Этим надо гордиться только. Плюс Да. не треба бути зашореними і шовіністами домашніми, знаєте. Но это, знаете, это тоже какой-то совок. Мне кажется, если... А мы все-таки в большинстве своем нации уже европейская, мы должны воспринимать, что у нас есть кровь литовцев и кровь Крымлы, и тут народ целый Крымлы, Да. который чудом сохранился. Да и Украина-то чудом сохранилась, в принципе. Русские же вычеркивали отовсюду, не было никаких украинцев. Вы же были просто там, называли, вы там деревенские, вы там такие-то, вы там чурки, там, вы вот это все, да? Ну і подумайте, через ті міленія, скільки народів різних пройшло через ці території. В Криму знаходять залишки кельтів, наприклад. Крым, там Крым. вообще наскальные рисунки. В Крыму жизнь была очень давно. Наверное, трепили даже раньше затрепили, может так же, да? Да. И туда, в Крым, очень интересно. Когда-нибудь, когда будет возможность уже в вернувшемся Крыму это Так, проводить, я бы рекомендовал какому-нибудь хорошему университету провести именно генетический анализ коренных жителей. Потому что там все. В Крым есть сведения, как в Крым приходили разные этносы. И Да. там коренные были, и там приходили все туда. Ну і потім Да? ми знаємо И нет ни одного случая, чтобы кого-то оттуда выгоняли до Екатерины II, до русских. Да? Ну, ми знаємо, що і були ще раніше і греки, і з Генови. Так это все часть наша тоже. У нас, если вот у нас опять у меня коллега сдал анализ, он южнобережный Крымлы, но вот как раз из тех мест, да, где были генуэзцы, там торговали и жили. Так у него 70 с лишним процентов кровь это регион Генуи и Италия. І не забувайте, Айдер, що наші британці у вас були не в гостях, але воювали з Російською імперією Да. в 1850-х роках. Ну, а як? Альма. Через те. Да. Через що? Через те, що не хотіли, щоб росіяни домінували над Чорним морем і заблокували. Вот хороший і так вопрос. далі. Вот вы историю знаете, и современную Я ж историю. історик по Да, факту, да. так. Почему мир цивилизованный упустил Крым? Действительно, ключ к региону всему. И Британия воевала, и те воевали, и в итоге все равно Советы, а сейчас Россия опять себе присвоила. Але опять, як ви кажете, знову починають розуміти стратегічну важливість. Я думаю, що це залишки цієї ялтинської ментальності, що це їхня зона Ділення міра на сфери влияння, чого Путін І це зараз залишилося. В Німеччині це дуже сильно, ось там треба дружити, це є їхній двір, так? Я бачу, що, наприклад, британці дуже прозріли після Брекситу. Ось вони дуже активну роль беруть, підтримують і цікавляться Кримом. Це мене тішить, як британця, бо в мене паспорт А что британський. еще вас тишит, да? Вот после крымская платформа и то, что должно быть или будет дальше. Вот Зеленский в Америке. Мы все тут живем в зраде кругом. У нас все зрада. Нас все предают, все кидают. У нас... Но это я шучу, конечно, потому что это разгоняет в основном боты и тролли русские. Они нас хотят дезориентировать и сбить. Так. Вот что позитивного сейчас происходит и может происходить дальше? Так, як історик, я дивлюся на Європу, я бачу реконфігурацію. Розумієте, це є процес, який проходить. Деякі, скажімо, процеси, які не завершені від 18-го року 20-го століття, ще відбуваються в Східній Європі. Реконфігурація Європи для мене означає, що Британія вийшла. Британія, вона Європою залишилася, але вона ніколи не хотіла бути залежною. Вона, знаєте, splendid isolation, це була їхня політика в 90-х. Мати корисно і, знаєте, від Брюсселя, але щоб Лондон був фінансовою столицею і все інше. Це одне. І це означає, що Британія більш, хоча як член НАТО, вона грає в команді,
так, але вона має більше автономії в зовнішній політиці. Це одне. Але в Східній Європі ми бачимо блокування від моря до моря. Так. Ми маємо Балтію, ми маємо Польщу, Чехію, Румунію. Угорщина не дуже там вписується за Орбана поки що. Да. І ми маємо якраз ці нові події у Білорусі за останній рік. Розумієте? Як там завершиться, ми не знаємо. Навіть якщо Лукашенко поїде через пару днів знову і підпише, Конечно. що ось ми віддаємо вам, і будемо одна держава, народ це не прийме, бо вони скажуть, це нелегітимний... Ну, хорошо, народ не Ні, але примет. дайте... Ну, и что он сделает? Да, извините. Я хочу закінчити думку просто, що ми бачимо реконфігурацію Європи в сенсі, що в Східній Європі і Центральній все-таки, попри матеріальні зацікавлення і інтереси кожної держави і їхніх громадян, все-таки поняття вартостей і цінностей залишилося, а воно завмерло до великої частини в Західній Європі, в Німеччині, наприклад, Франції, Іспанії, Португалії, Ірландії, розумієте? І я думаю, що це дуже позитивно для Європи цей процес. Біда є в тому, що відхід Британії залишило Німеччину в домінантній позиції. Нема балансу між Берліном, Лондоном, Парижем. Бо признаємо, що Париж є тільки молодший партнер Берліна, хоча має ракети ядерні. Ну, це очевидно, да. І тут треба якось стримувати Берлін в її подвійній ролі, що я репрезентую Європу, НАТО, економіку європейську, але я є спонсор Росії. А я спонсор Росії через ту лінію. Ну, але розумієте, це складне все, тому що, дивіться, вчора підписали угорці з Росією, я не знаю, чи ви в курсі. Ні, не в курсі. Будуть купувати газ від Росії через південну трубу, який обходить Україну, через Сербію. Ну, вот это цель русских. Сделать так, чтобы разбивать Европу. Це нове. Да. І кажу, ми всю увагу скеровували на Північний поток-2, а тут ще маємо угорці перший нас. Я думаю, что Путин может даже демпинг делать, что они могут еще и скидку давать, потому что газ там колоссальная маржа, и он может варьировать ценой, он может этой ценой покупать целые страны, в принципе. В чем опасность этого Nord Stream? Да? В том, что шантаж... Я думаю, ви знаєте, що одна з причин, чому Путіну так залежало Крим захопити, це і для його репутації, політичні дивіденди з того мати, так, і просто імперіалізм. Але я думаю, що він і його оточення розуміють, що Чорне море багато теж з економічної точки зору. Турки вже відкрили, що є поклади газу. І, напевно, є довкола Криму і українського побережжя це. І я думаю, що тут це теж був фактор, знаєте, щоб забезпечити собі це на майбутнє. Мне кажется, что все-таки скорее нет, потому что Крым очень дорого ему обходится, но тут, как русские говорят, мы за ценой не постоим. Да? То есть для них Крым это сакральное приобретение, это кража не имущества даже, это кража, как бы сказать... кража смысла. Они присваивают себе чужое, даже больше, чем имущество. А вам не кажется, вот, пане Богдане, що ми дуже наивно ставимся часто до России? Я даже про нас говорю, не то, что про немцев. И вот то, что все закончится по справедливости, я в этом уверен. Вопрос в том, что мы каждый день теряем время. Да? И невозможно победить Россию, невозможно побудить олигархов или там регионы до чего-то, пока Германия финансирует Путина. Ну, це парадокс же. Ви розумієте, парадокс є в тому, що який такий ключовий грач західний підтримує. Але я думаю, що наша слабкість є в тому, що ми замало зусиль зосереджуємо на впливання на російську публіку. Я колись виступав тут 3 роки тому. Я вважаю, що якщо в нас йде війна з Росією, так? І вони використовують гібридну війну, і телеканали різні, все. Чому ми не відкрили сильний центр, який
напряму передає в Росію. Знаєте, Отлично. щось на зразок радіо «Вільна Росія». Да. И... Зібрати російських всіх демократів. А знаете, чем закончится это все? Як? Тем, чем они занимаются все здесь, они начинают заниматься политикой в Украине. Ну так, це треба Это риск огромный. Ні, це просто треба сказати. Ваше радіомовлення і телемовлення скеровано туди. Туди, да. Ви туди. Демократизуйте ваше суспільство, витягайте їх з того імперіалістичного мислення. А знаете что? Я заметил у русских вот этих либералов, журналистов, они, в принципе, головой понимают, что пока у Путина есть деньги, пока есть телевидение, их там никто сильно слушать не станет. Ну, станет какая-то, она и так их слышала, да? И они, когда оказываются в Украине, они вдруг начинают думать, что там бесполезно. Давай-ка я тут украинцам расскажу, как вот надо жить. Так. Это абсолютно неправильный, это подход имперский. Так. Это не твоя страна. Так. Ні, я згоден з вами, але, розумієте, Путін старається не тільки територію забирати, але нам дуже некомфортно, щоб ми жили. А чому ми не маємо то саме робити? І тоді зробити щось на зразок, як Радіо Свобода і Вільна Європа. Дивіться, є татари, точно, є корінні народи. Есть, извините, Эрзи Мокши, которые хозяева земли, Москвы и всех остальных. И можно Украине как раз, вот то, с чего вы начали. Нам надо Россию дезинтегрировать, чем быстрее это будет. Ну, Північний Кавказ само по собі, знаєте, і так далі. І так далі, і так далі. Чому ми пасивно ведемося, ми, Європа, по відношенню до Калінінграду, розумієте? Точно можна такі російські трюки якось заохочити тих людей, щоб вони не були такі лояльні Москві. То есть мы должны помогать империи рухнуть. В этом наш прямой интерес. И если мы проводим Крымскую платформу и хотим вернуть Донбасс, то мы должны разрушать противника изнутри. Это обязательные условия. Одна слабість цієї платформи для мене, як історика і політичного аналітика, що вона до якоїсь міри базована на російському наративі, що Крим – це окреме питання, Східна Україна – окреме питання. Тому що Москва сказала, це внутрішній конфлікт. Да, і ми спочатку в одну сторону, в Донбас, в Мінську ударилися. В Криму референдум був, ми знаємо, псевдореферендум, так. Але це вже наше, і тут нема так. А там це українці між собою, а ми миротворці. Ми в процесі миротворчому беремо участь. І я зверну увагу, що в декларації Кримської платформи вони не стараються, автори, якось поєднати з загальною проблематикою російської агресії і імперіалізму, розумієте? Это минус, но я думаю, я знаю почему. Потому что они понимают, что Запад не готов к этому. Именно Запад не готов. Потому что Запад живет в парадигме Путина. Путин сказал, что это мое Крым. Значит, это оккупированное все. Оккупант сказал, все оккупировано. А тут он сказал, что, извините, гражданская война. Він написав його, ці підлабузники написали нібито про історію України. Ну, щоб це не для українців, чи щоб Захід був сконфузований, ну, дійсно, це напевно один народ. Да, братья между собой разбираются, пусть. Так, запустити це. І конфуз такий, щоб був. Так. Ну, і що нам робити з таким Западом, пане Богдане? Боротися далі. Що Шевченко нам казав? Борітеся, поборете. Ми вже боремося. Ви вже боретеся скільки. Ну, правда, знаєте, це екзистенціалізм, міст Сисифа, знаєте, на гору круту кам'яною треба... Знаете, я уверен, что все увенчается успехом. Я просто помню, даже когда АТР начинала работать в Киеве, совсем другая была социология в отношении крымских. Все было другое. Все-таки эта скала, она рушится. Вот эта скала русского мира, она рушится. Як білоруси співають, а мури рухнуть. Мури рухнуть, і білоруси ще будуть з нами. Я вірю, що незадовго ми будемо 100%. в іншій Східній Європі, де від Криму до Балтики буде. Дякую вам, що прийшли.
Дякую вам, що Пане Богдане, ви дуже крутий. Айдар. І пообіцяйте мені, що якщо ми запросимо вас знову і знову, ви погодитесь при цьому. Завжди. Я ж допомагав і підтримував кримських татарів від моїх студентських років, і я не збираюся припиняти це тепер. Тобто в нас ніколи зради не буде. Ні. Один за одного. Дякую вам. Дякую всім, хто дивится АТР. И хочу сказать, что можно не просто смотреть наш канал, а можно стать частью нашей информационной войны против русского мира, собственно, частью войны за освобождение Крыма, Донбасса и всего мира от этого уродливого русского паханата или рейха, как угодно его назови. Это Patreon, где вы можете в любой доступном размере, в любой доступной форме подписаться и быть причастным, не просто наблюдать. Не наблюдайте. Помогайте, будьте с нами рядом, мы вас никогда не предадим. Смотрите АТР дальше. До завтра. Відтепер телеканал АТР є на Patreon. Patreon – інтернет-платформа, що надає незалежним проектам можливість прямої фінансової підтримки від небайдужих людей за системи підписок. Стати частиною великої родини АТР дуже просто. Крок перший – зайти на сайт patreon.com. Крок другий – у пошукове вікно ввести телеканал АТР. Крок третій – обрати рівень членства. Їх 6. Перший рівень – наречений-наречена – $5 щомісячно. Другий рівень – дядько-тітка. Третій рівень – брат. Четвертий рівень – батьки. П'ятий рівень – бабуся-дідусь. Шостий рівень – ата-предок – $200 щомісячно. Крок четвертий – авторизуватись. Крок п'ятий – переказати кошти. Просимо кожного з вас, де б ви не проживали, чим би ви не займались, долучитися до спільної справи і стати частиною великої родини АТР. Підтримайте нашу спільну боротьбу за повернення Криму.